Мої вітання усім телеглядачам «Поділля Центр». В ефірі тема. Сьогодні для вас у студії працює ведуча Юна Мітрашко, переклад на жестову мову Ольга Рибак. І сьогодні ми у прямому ефірі говоримо про те, що буде з цінами на ліки восени. Чи вони, як за прогнозами експертів, підуть у гори, чи, можливо, навіть підуть униз. І сьогодні ми про це будемо говорити, розбиратись і чого очікувати, обов'язково вам розкажемо. А якщо вам цікаво, то долучайтесь до нашої розмови також, адже ми працюємо у прямому ефірі і телефони студії можете побачити на екрані. А я хочу вам представити гостей нашої студії. У нашій студії сьогодні пані Ольга Кадуцька, завідуюча міською комунальною аптекою «Віола», та Вікторія Олійник, головний спеціаліст сектору контролю за регульованими цінами головного управління Держпродспоживслужби в Хмельницькій області. Доброго дня. Доброго дня. Я рада вас вітати у цій студії. І давайте почнемо з основного питання, заради якого ми тут сьогодні зібрались. Чи за вашими прогнозами все ж таки буде стрибок цін на ліки та медпрепарати восени цього року? А пані Вікторія, я думаю, ви почнете. Більш така ваша тема. Держава регулює ціни на ліки шляхом встановлення обмеження на граничну оптово-відпускну ціну, постачальницькі надбавки та роздрібні надбавки. І відповідно Держпродспоживслужба і безпосередньо сектор контролю за регульованими цінами в своїх повноваженнях може лише перевірити дотримання цих меж встановлених надбавок. І відповідно прогнозування, чи буде їх ріст чи зменшення, ми спрогнозувати цього не можемо. Але зважаючи на те, що є градація цих надбавок, залежно від того, які лікарські засоби регулюються. Лікарські засоби регулюються, ціна на них не на всі лікарські засоби, а лише на ті, які включені до національного переліку. Він затверджений постановою Кабінету міністрів, і відповідно лише на ці ліки є регулювання. Якщо вони придбаваються за рахунок державних коштів, то обмеження йде 10% для оптовика надбавка і 10% для роздрібної мережі. Якщо ми говоримо про ліки, які зараз є в програма «Доступні ліки» і урядова програма, і відповідно до неї відбувається ціноутворення референтне, тобто з урахуванням цін, які ліки мають в країнах. Нас визначено, що це є країни Польща, Словаччина, Угорщина, Латвія і Чехія. Відповідно, Міністерство охорони здоров'я до порядку розробляє, тобто порівнює ці ціни і встановлює граничну оптову відпускну ціну, від якої вже відповідно до якої вже оптовий постачальник свою надбавку додає і відповідно роздрібний. Цей реєстр гранично-оптово-відпускних цін, він є на сайті Міністерства охорони здоров'я. Відповідно, він оновлюється станом на 1 січня і 1 липня. Але є можливість його переглядати у випадку, якщо коливання курсу іноземної валюти буде більше як 5% протягом місяця або 10% протягом кварталу. Тобто ми вже можемо прогнозувати, що якщо восени відбудеться все ж таки підняття валюти, так, курсу, то ліки вже будуть, ця ціна, яка є, переглянути, так? Тобто є така можливість, тобто такий варіант можливий, що якщо буде дійсно таке значне коливання, то будуть переглянуті оцей рівень і відповідно він вже потягне за собою збільшення ціни. Основний орієнтир – це курс долара, так? Ну, якщо ми говоримо про іноземні ліки, тобто ті, які ми імпортуємо, то так. А українське виробництво від того не залежить, ліки українського виробництва? Ліки українського виробництва, вони, ну, їхнє ріст, можливо, також буде відповідно до росту імпортних ліків, тому що, можливо,
Це енергоресурси, зараз вони збільшились в ціні, це підвищення заробітної плати. Це також може спрогнозувати їхній ріст, незалежно навіть від курсу коливання валюти. Дякую. Тепер хочу звернутися ж таки до пані Ольги. Ви, як та людина, яка кожен день стикається з цінами, відпускними, закупівельними, маєте зворотню реакцію від пацієнтів і людей, споживачів аптек. От хочу почути ваші прогнози, ті фактори, з яких ми можемо складати і аналізувати зараз ситуацію, яка складеться восени і там до кінця року, можливо, навіть. Так, звичайно, ми майже щодня моніторимо і проводиться певний моніторинг цін і, звичайно, ведеться аналіз. Ми прогнозуємо якісь свої витрати, адже ціни ростуть не тільки завдяки націнці аптечній, а вони ростуть ще на рівні виробництва, скажімо так. І це наші витрати, тому що ми так само закуповуємо ліки в дистриб'юторів, експортерів або безпосередньо від виробників. І, звичайно, теж ми стикаємося з позиціями, які зростають в ціні. Я хочу вам сказати так, більш докладно підвести тему до аналізу, от саме ситуації на фармацевтичному ринку. Справа в тому, для того, щоб нам проаналізувати, ми керуємося такою категорією, як аптечний кошик. От ви знаєте, є продовольчий кошик, а це аптечний кошик. Сюди входять 32 найменування лікарських засобів, і не тільки лікарських засобів, це і вироби медичного призначення, засоби гігієни, взагалі такий аптечний асортимент. 32 найбільш востребуваних, скажімо так, найменування. І ось вони аналізуються, вартість такого аптечного кошика. Скажімо, в даному періоді, от перша декада серпня місяця, в нашому регіоні вартість такого аптечного кошика складав 1100 гривнів. Якщо порівнювати з аналогічним періодом минулого місяця, в липні місяці, то ця цифра була на 1% нижча. Вартість була нижча. Тобто ми вже бачимо, що відбувається щомісячне таке зростання приблизно на 1% вартості медикаментів або виробів медичного призначення. Пані Оля, чи правильно я вас зрозуміла? Тобто ми можемо одразу сказати, що за рік медпрепарати і ліки дорожчають на 12%. Так, тут є навіть, в мене є чітко підтверджені аналітичними службами цифри, які чітко говорять про те, що вартість ліків, вартість цього аптечного кошика, про який я вже згадувала, протягом року приблизно, орієнтовно збільшується на 12-14%. Тут в залежності від регіону, також це аналіз в цілому по Україні. Для нашого регіону він, будемо казати, нижчий трошки, в Києві це вищий показник. Таким чином, щороку вартість ліків, в цьому році, принаймні, порівнюючи з 16-м, ми можемо стверджувати, що такий ріст відбувається. Навіть до кінця року ми вже можемо логічно спрогнозувати, що подорожчання мінімум на 2-3% буде, це якщо не ураховувати інфляції і додаткових змін, які нам принесе час, так? Так. Хоча, якщо взяти нашу службу статистики, так, то служба статистики нам говорить, що інфляційний індекс саме по фармацевтичній галузі, він, скажімо так, найменший, тому що складає він орієнтовно 3,7%, а ось ті самі енергоресурси, які ми сьогодні вже згадували, вони зросли порядку на 34%. Тобто, скажімо, такого значного ривка в зрості цін я б, напевно, так не говорила, але спочатку 2018 року з можливим коливанням курсу, адже бюджетною резолюцією закладений курс
зараз валюти вищі, ніж він є на сьогоднішній момент. Я думаю, все ж таки зріст на ціни на вартість медикаментів та й виробів медичного призначення, ми ж про них сьогодні теж будемо говорити, він все ж таки відбудеться. Які ще чинники можуть вплинути на суттєве підвищення вартості ліків? Зрозуміло, що вартість ліків все ж таки в своїй основі закладається на рівні виробництва і експорту, закладаються сюди якісь логістичні витрати. І, звичайно, це збільшення заробітної плати, збільшення вартості енергоресурсів, вартості паливного, якихось витратних матеріалів. Я думаю, все це буде мати вплив. Тобто аптека, по своїй суті, це вже кінцева ланка. Звичайно. Так? Там тільки йде вже націнка. Все починається від виробництва. Навіть якщо українське виробництво, так воно є якимось чином прив'язане до курсу долара? І... Звичайно. Переважно наше українське виробництво, воно є імпортозалежним, тому що і субстанції, і допоміжні речовини, які входять до складу ліків, вони закуповуються, як правило, за кордоном. Тобто буде логічно, якщо виробник піднімає ціни, то в будь-якому випадку в аптеці вони вже будуть дорожчі. Звичайно. І от ми можемо зараз зробити оцей прогноз? Виробник, на вашу думку, підніме вартість своєї продукції восени? Чи є в цьому якась тенденція? Можливо, ліки дорожчують кожної осені, там, до прикладу, чи як? Взагалі, ну, чи можемо ми якось от хоча б зазирнути у майбутнє і сказати з приводу виробників, що очікувати? Ну, я думаю, це більше пов'язано з якимись економічними чинниками іншими. Це в нас все ж таки аграрна країна, тут вже, будемо казати, закінчується врожайна кампанія. Да, так. І відповідно від цього, мені здається, зростає і курс, це на мою думку, скажімо так, як воно відобразиться на вартості ліків, мені спрогнозувати важко. На мою думку, він не буде дуже стрімким, він буде в межах 1%, 2% в межах місяця. Дякую, пані Ольго. Хочу нагадати нашим телеглядачам, що працюємо для вас у прямому ефірі. Тому, якщо у вас є питання, думки, емоції, телефонуйте, і ми почуємо їх в ефірі. Телефони бачите на своїх екранах, а ми продовжуємо розмову. Скажіть, якщо говорити про те, що все ж таки подорожчання буде, і воно теоретично, логічно, неминуче, чи ми можемо сказати, що якась окрема група ліків подорожчає значно, а якась менше? Звичайно, мені хочеться повернутися до тієї програми, про яку згадала пані Віка. Це програма «Доступні ліки». Чому я повертаюся саме до цього моменту? Тому що тут в реалізації цієї програми помітні явні ознаки навпаки здешевшення ліків. Тобто ті медикаменти, які увійшли до реєстру лікарських засобів, що приймають участь в програмі «Доступні ліки», вони навпаки здешевшали в порівнянні з тими цінами, які були на ці препарати до, скажімо, їхнього залучення в участі в цій програмі. В деяких позиціях це здешевшення складає навіть 43% за даними аналізів. Тобто, стосовно медикаментів, що приймають участь в програмі державній реімбурсації або названі уряди «Доступні ліки», то тут ми можемо чітко стверджувати, що ці медикаменти не здорожчують. Тут фіксовані оптово-відпускні граничні ціни, і ми відпускатимемо їх згідно цих референтних цін. Стосовно інших медикаментів, тут спрогнозувати важко.
А якщо ми говоримо про цей національний перелік лікарських засобів, перепрошую, а наскільки мені відомо, він був оновлений, так? Так. Точніше, буде оновлений. Національний перелік вже був оновлений, і постанова, яка його регламентує, вже вступила в силу. Але, тобто він є чинний, є новий національний перелік, але просто зараз урядом нової постанови дія в деяких позиціях стосовно цього національного переліку відстрочена до 1 січня 2018 року. А з приводу далі цієї все ж таки теми доступних ліків, через те, що в цю програму входять лише ліки нашого українського, правильно, виробника? Ні. Ні, це невірна інформація. Є і іноземні виробники. Ну, якщо цікаво, дійсно на сайтах і нашої аптечної мережі, і всіх державних урядових сайтах є доступ до цього реєстру, і людина в вільному бажанні може переглянути і ознайомитися з переліком цих медикаментів. Наразі їх 199 найменованих. А в аптеці вони є? Звичайно. Звичайно. На видному місці у куточку споживача розміщений повний реєстр. Просто справа в тому, що ліки іноземного виробництва, вони якнайчастіше дорожчі. І от часто стикаємося з тим, що люди говорять, що дуже тяжко придбати ліки саме іноземного виробництва з цього списку. І доводиться переходити на аналоги українського виробництва. Справа в тому, я вам поясню, в чому можливий нюанс і такі якісь негативні відгуки пацієнтів. Чому? Тому що, як правило, вітчизняні лікарські засоби, вони мають повне відшкодування державне. Тобто, віддаються пацієнтові безкоштовно. А ось за ліки іноземного виробництва прийдеться доплатити. Там відшкодовується саме оця референтна ціна, а частина вартості підлягає доплаті. Це ж йде як надбавка, то воно потрібно доплатити. От зараз хвилиночку, пані Вікторія, оцей момент я до нього вела. Те, що люди переходять на український виробник, чи стане він тою причиною, з якої може подорожчати все ж таки або зникнути саме ліки іноземного виробництва? Я не думаю, тому що програма розрахована не тільки, скажімо так, на соціальну незахищену категорію, вона розрахована для всіх пацієнтів, які потребують оцієї допомоги. Це три нозології, три захворювання – серцево-судинні, цукровий діабет другого типу і бронхіальна астма. Тобто всі, хто має таку патологію, може звернутися до свого сімейного лікаря і виписати рецепт на доступні ліки з цієї програми. Але вже обирати, чи йому взяти препарат вітчизняного виробництва, чи іноземного виробництва, але просто згідно реєстру, тут вже пацієнт буде на місці в аптеці. Дякую, пані Ольго. Пані Вікторія? Я б хотіла так додати на рахунок програми «Доступні ліки», оскільки зараз це є дуже актуальною темою, оскільки дійсно, як сказала пані Ольга, хвороби, від яких, відповідно, для яких створювався цей перелік, вони є найбільшу смертність в Україні приносять. І, відповідно, метою держави є забезпечити людей так, ну, найнеобхідніше. Але Держпродспоживслужба має доручення віце-прем'єр-міністра від квітня 2017 року про моніторинг дотримання аптечними закладами оцих оптово-відпускних і, відповідно, роздрібних надбавок. І, так, це доручення також поширювалось на Державну службу лікарських засобів та контролю за наркотиками, але в частині моніторингу за наявністю лікарських засобів. Тому я би хотіла сказати
аналіз по нашій частині, тобто ті, які здійснює Держпродспоживслужба, що, наприклад, станом... Пані Вікторія, ми зараз повернемося до моніторингу. У нас є на зв'язку телеглядач. Давайте почуємо його питання. Добрий вечір, ви в ефірі. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. У мене системна склеродермія. Я отримала всігдані тітрет. Зараз його зняли, не дають нам, я відношуся до другої поліклініки. І мені запропонували преднизолон, але він мені не підходить. Це виходить, що я, в мене пенсія 1300 гривень, 30 років стажу маю, і виходить, я три рази лягаю, тільки капаюся в ревматології. І виходить, мені взагалі нема ніяких ліків. Безплатно. Там було під кабінетом дуже багато людей з ревматології іменно. Ми зрозуміли. От я би хотіла, як це, чи ви ставите таке питання, чи це гарячу лінію, може би, ви озвучили? Ми зрозуміли би ваше питання. Дякуємо. Це пані питання, Ольга, так, це до вас. Це питання однозначно спрямовано для мене, тому що мережа аптек Віола саме здійснює оцей відпуск безоплатних і пільгових рецептів. Ми сьогодні про цю постанову Кабінету міністрів не згадували, але мені би хотілося тут дещо, як в нас вже є такий телеглядач, який звернувся, і я зараз дам роз'яснення. Це, видно, пацієнт, який має пільгу, який може отримати так званий безкоштовний або пільговий рецепт. Що це таке? Постанова 1303 Кабінету міністрів регламентує відпуск на безоплатній або пільговій основі за рецептами лікарів певним категоріям населення або за певними категоріями захворювань. Так ось, чому виникла така проблема в людини? Саме от затвердженням цього нового національного переліку, про який ми сьогодні вже згадували. Тобто цього препарату немає тепер в переліку? Цього препарату, на жаль, Матіпрет не увійшов до нового національного переліку, який регламентує відпуск ліків саме за бюджетні кошти. А ось програма за цією постановою, вона фінансується з державного бюджету, і тому лікарі не мають права виписувати препарати, які не увійшли до списку. Але я хочу... може обрадувати цю людину. Буквально нещодавно, 25 числа, по-моєму, серпня місяця, якщо я не помиляюсь з датою, надійшло роз'яснення, це у вигляді постанови Кабінету міністрів, яка відстрочила дію національного переліку до початку 2018 року, до 1 січня 2018 року. Тому ми запрошуємо вас до нашого аптечного пункту, розташованого в другій поліклініці. Ви тільки що згадали, що ви там обслуговуєтеся. І ми за пільговими умовами придбати ці ліки. Так, ми будемо мати можливість законодавчо відпустити вам саме Метіпрет, не замінюючи його на інші аналоги. Дякую, пані Ольга. У нас є ще один телеглядач. Давайте почуємо його питання. Добрий вечір, ви в ефірі. Добрий день. У мене такий вопрос. У мене син, ми смілічні. У мене син болеє епілепсією. Ми приймаємо таблетки Депокінхолона 500 і Ламітрил канадські. Нам нету ніякої допомоги. Ми все це робимо самотужки. Чому нам нет ні скидки, нічого? От хотіла б знати. Добре, ми зрозуміли ваше питання. Дякуємо, пані Ольго, це знов до вас. Дякую. Знову ж таки, ми повертаємося до тієї самої постанови 1303, яка регламентує пільговий і безкоштовний відпуск. Епілепсія – це
та категорія захворювань, яка входить до переліку категорії захворювань, що є в тій постанові. Тобто наша телеглядачка може скористатись і набагато дешевше звернутися до лікаря з таким з питанням щодо виписування безоплатного або пільгового рецепту. Тобто наш телеглядач потрібен просто звернутися до свого лікаря і попросити, щоб виписали саме цей пільговий рецепт, оскільки це захворювання підпадає під пільгову категорію. Так. Дуже дякую, що ви допомогли нашим телеглядачам. А повертаємося до пані Вікторії, все ж таки до моніторингу і які результати він приніс нам зараз. На сьогоднішній день аналіз за липень місяць говорить нам про те, що програма є досить ефективною в межах області. Зокрема, ті аптечні заклади, які подають нам цю інформацію, за липень продали більше як 13,5 тисяч пачок препаратів, які підпадають під цю програму. Тобто люди користуються цією програмою. От, і ще би хотіла сказати, що і на сайті Міністерства охорони здоров'я є перелік лікарських засобів, що входять до цієї програми, і на сайті Головного управління Держпродспоживслужби в Хмельницькій області. Також є перелік аптек по Хмельницькій області, що беруть участь в програмі «Доступні ліки». Він постійно оновлюється. І на сайті Міністерства охорони здоров'я він навіть є з картою. Тобто ті ліки, які регулює держава, тобто найбільш такі актуальні, от основною цією метою і регулювання є, щоб ці ліки залишались доступними для більшості людей. Тому, а ліки, які не регулюються, то на них взагалі важко спрогнозувати ріст. Тому що в них взагалі немає ніяких обмежень, і відповідно вже тільки ринок буде регулювати. У мене тут логічно таке питання виникає. Ми з вами говоримо такі чудові речі сьогодні, але все ж таки з аптеки в аптеки ціни різняться. І от якщо, до прикладу, я з особистого досвіду вам зараз кажу, я живу на проспекті Миру, починаючи від початку проспекту і серединою закінчуючи, там є буквально щось 5 чи 6 аптеках. І ти не знайдеш однакової ціни майже в жодній аптеці. І там різниця може бути від початку вулиці до кінця практично в 15-20, а деколи і більше гривень. Чому тоді виникає така ситуація? Я не можу відповідати за інші аптечні заклади. Так скажу про свій, про аптеку «Віола». Тут в цій позиції для нас основним критерієм все ж таки є якість лікарського засобу. Повірте, до нас звертаються постачальники, які приносять прайси з чудовими цінами. І на них дивишся, і справді, такі доступні ціни, як би можна було гарно заробити, скажімо так, або яку надати чудову цінову пропозицію для наших відвідувачів. Але коли справа доходить до підтвердження якості лікарських засобів, тут вже ці бізнесмени десь зникають, тому що ніяких підтверджувальних доказових сертифікатів якості на лікарські засоби в них немає. Вони не працюють з нормальним оподаткуванням. Якщо не я вас правильно зрозуміла, то якщо людина купує ліки значно нижче, ніж у більшості аптек, то вона просто може купити фальсифікат? Звичайно. Моя думка така, що різниця в ціні на препарати не може бути суттєвою. Тому що якщо препарат якісний, і якщо можна відслідкувати його дистриб'юційну, скажімо так, націнку, якщо він прийшов від відповідального дистриб'ютора в аптечну мережу, то і аптечна мережа, скажімо так, відповідально ставиться до націнювання, то тут не може бути таких суттєвих коливань в ціні. А не суттєве – це яке?
Ну, як ви кажете, в 20 гривень. Ну, тобто на 100 гривнях це там може бути 5-6 там в залежності, так? А тобто 20 це вже говорить про те, що потрібно задуматись або попросити просто документи, да. Да? На ці ліки. Я думаю, так. Я би робила саме таким чином. Дякую, пані Ольга. А що ви думаєте з цього приводу, пані Вікторія? Звісно, що ціна сам перед залежить від виробника, і від якої вже відштовхується і оптовик, і відповідно вже роздрібна мережа. І ці надбавки, вони мають градацію до 10%, тобто це може бути як 2%, так і 9%. І відповідно, якщо ціна лікарського засобу буде там 400 гривень, і вже оцих 7% набігає значна сума. Тому, можливо, від постачальника, можливо, він залежно від обсягів пропонує знижки, можливо, конкуренція також відповідно грає роль. Тобто в межах оцієї надбавки, в межах цієї регульованої, також є градація, і це вона також може накладати свій відбиток в кінці на ціну, вже по якій споживач безпосередньо купує ці ліки. Тому можливе таке відхилення, але, звісно, воно не може бути дуже суттєвим, як каже пані Оля. Все ж таки так. Скажіть, будь ласка, а є звернення громадян до Продспоживслужби з якимись, можливо, або скаргами, або іншими питаннями, от саме з приводу лікарських засобів? Так, звичайно. І хотілося б наголосити, що Держпродспоживслужба на сьогодні у зв'язку із мораторієм не має права проводити планові перевірки, в тому числі і аптечних закладів, тому що в нас оптових в нас немає, в нас тільки роздрібні на території Хмельницької області. От. І відповідно, єдиним механізмом контролю за дотриманням цих цін, які регулює держава, залишається позапланова перевірка. І вона одною із причин, і вона така найбільш дієва і найбільш ефективна для самої людини, це є звернення громадянина. Якщо воно належним чином оформлене, а як його належним чином оформити, є на сайті головного управління, можна собі почерпнути інформацію, що має бути в цьому зверненні. Це обов'язково підтверджуючі документи про те, що ви купили дійсно цей лікарський засіб. От, і якщо за наявності погодження Державної регуляторної служби, Держпродспоживслужба має право провести позаплановий захід. Чи багато таких було за цей рік, до прикладу? Основний недолік звернень, які пишуть громадяни, в тому, що вони скаржаться на ціни на ліки, які, на жаль, держава не регулює. Тому б хотілося звернути увагу людей на те, щоб при написанні такого звернення вони, можливо, звернулись телефоном. Телефони також є в доступі на сайті. І телефон безпосередньо сектору контролю за регульованими цінами, безпосередньо головного управління. І уточнили, як правильно написати це звернення і на рахунок чого, щоб воно мало дійсно результат в кінці для людини безпосередньо. Дозвольте мені додати стосовно мораторію на перевірки. Справа в тому, що і наша державна служба якості лікарських засобів і контролю за наркотиками так само в них існує мораторій на перевірки. Тому-то і, на мою думку, так зросли в кількості і в об'ємах ці фальсифіковані лікарські засоби. І в цьому випадку ми можемо тільки, пацієнти, споживачі кінцеві, можуть тільки от на довірі до аптеки працювати. Тільки на довірі. Дякую, пані Ольго, пані Вікторія, за те, що були сьогодні в нашій студії, за таку змістовну розмову сьогодні. Нашим телеглядачам дякую за увагу. І хотілося б коротенько анонсувати, щоб все ж таки кожен, хто звертається до лікаря, не забувайте питати про те, чи є можливість купувати ліки по програмі, яка зможе значно вам здешевити ціну. Отож, не забувайте про це. І, на жаль, ціни на ліки будуть не неминуче рости і у цьому році, і на наступному. Але для того, щоб не хворіти, треба берегти себе. І сьогодні бажаю вам все ж таки не хворіти, бережіть себе, будьте здорові. На сьогодні все, до наступних зустрічей.